Мирні міста і села Запорізької області цієї ночі атакував ворог. Після 70 обстрілів зафіксовано понад 30 руйнувань у 20 населених пунктах. Гатили окупанти касетними та фосфорними снарядами. Наслідок чого в Малокатеринівці загорілось 5 житлових будинків, ще 6 пошкоджені. Під час гасіння одного з них вогнеборці врятували жінку. Наразі відомо про 8 постраждалих, 3 з них – працівники швидкої допомоги, які прибули на виклик. Поранення отримали і місцеві жителі. 3 чоловіка та 2 жінки. Їм надається вся необхідна допомога. Понівечені приватні будинки, автівки, майно жителів, соціальні заклади та комунальні мережі в Гуляйполі, Оріхові, Степаногірську та навколишніх селах.